вітаю. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Коротко про головні події. У Тернополі відбулася акція протесту працівників профспілок області. Я не задоволений політикою сьогодні день. Я повинен економити на опаленні, на чому. 47 призовників з Тернопільщини сьогодні відправили до лав Збройних сил України. Сьогодні перший призов, подивимося, як він піде. В обласному краєзнавчому музеї відкрили експозицію «Бійці Тернопілля в обороні незалежності України». Ця експозиція виставлена для наших прийдешніх поколінь, в першу чергу. Півтисячі людей вийшли сьогодні на акцію протесту профспілок у Тернополі. Учасники заходу висунули 4 вимоги до органів виконавчої влади, Кабміну та Верховної Ради. Детальніше у сюжеті Марти Журавель. Зібралися активні небайдужі люди, які щиро любили Україну. Зараз ми знаходимося біля пам'ятника Івану Франку у Тернополі. За моєю спиною люди з усієї області, які приїхали на акцію протесту. Це представники 18 організацій, які членами профспілок. Причиною акції протесту є проект бюджету на 2019 рік, розповів голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Коли уряд складав проект, пропозиції профспілок та роботодавців не враховували, повідомив Андрій Присяжний. Такою акцією протесту привертають увагу влади до вимог, які висувають. Перша з них – це підвищення державних соціальних стандартів і гарантій у проєкті державного бюджету України на 2019 рік. Друга наша вимога пов'язана із тим, що уряд вже досить часто і періодично залякує громадян України підвищенням ціни на газ та електроенергію для населення. На думку профспілок, ці заяви є безпідставними, немає жодної прямої вимоги Міжнародного валютного фонду з цього приводу. Крім того, до цього часу в нас не сформований ринок ні електроенергії, ні газу. Все, що зараз в нас вибувається у цій сфері, це є або чисто державна монополія, або монополія окремо взятих олігархів. Третя вимога пов'язана з тим, що згідно Конституції України кожен з нас має право на якісну освіту, охорону здоров'я, культуру і соціальне забезпечення. І четверта наша вимога пов'язана із тим, що починаючи з 2011 року, коли президентом був ще Янукович, побачивши, що вже немає що більше в цій державі прихватизовувати, влада вдалася до рейдерства профспілкового майна та майна інших громадських організацій. На акцію протесту вийшли працівники освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, культури і виробництва. Прийшли ми сьогодні для того, аби вимагати, щоб нам повернули наші 20% за престижність. І щоб нарешті розібралася місцева влада з Кабінетом міністрів, хто ж їх таки має виплачувати. Я не задоволений політикою сьогодні день. Я повинен економити на опаленні, на чому. Я, звичайно, отримую свої 6 тисяч гривень. У мене є сім'я, діти, внуки. Ну це нереально, ви розумієте, щоб собі дозволити на 100-200 доларів проживати сьогодні. Паралельні класи. Я не знаю, що часом сама, де я маю розказувати дітям. А я можу розказувати. Я приїхав відстояти власне інтереси людей, працюючи, які працюють у світі, то щоб підняли посадові уклади, щоб з 1 вересня, як було обіцяно владою, було підняті посадові уклади дошкільним садикам, позашкільним навчальним закладам. І щоб це, що влада обіцяла, щоб виконала. Велика проблема зараз виникла з кадрами. За ту зарплату, яка нам платить зараз держава, неможливо ні працювати. І особливо молодь не бажає зараз за ті копійки йти і влаштовуватись на роботу. Далі проблема з матеріальним забезпеченням. Нам не вистачає обладнання. Обладнання, яке є в всій Європі, зокрема, обладнання по автомобілі. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, такий попереджувальний етап всеукраїнської акції протесту о 16-й годині одночасно стартував у всіх обласних центрах України та великих містах. Додам, 17 жовтня відбудеться другий етап акції протесту у Києві. Представники профспілок з різних областей України пішою ходою пройдуть від пам'ятника Тарасу Шевченку до Кабінету міністрів і Верховної Ради України, розповів Андрій Присяжний.
147 призовників з Тернопільщини сьогодні відправили до лав Збройних сил України. Близько 40 з них поїде до навчального центру на Чернігівщину, решта – на Житомирщину. Після військово-навчальної підготовки їх направлять до військових частин. Це перше відправлення цьогорічного осінньо-зимового призову. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося на збірному пункті Тернопільського міського об'єднаного військового комісаріату. Сьогодні на службу відправлять 47 призовників. Призовник з Тернополя Юрій Мельничук отримав повістку 7 вересня. Хлопець каже, сам прийшов до військкомату. Нормально. Радним, таким, більш таким, не знаю, радісним, якби. Ну, нема такого, що це страшно чи сумно. Прям такого нема. Є таким чоловічим обов'язком. Ну і хочеться трошки так теж змужніти, якби. Ну, армія це не таке прям погане щось. Колись навіть не хотіли, щоб ну, як одружуватись з тим, що не служив в армії. Таке дійсно було. Я теж знаю, мене там бабці розказували навіть, що ті, що не служили, то вони ну, наоборот, такі як, ну, як не мужик получався. От. Я не знаю, як пояснити. От. Та ні, нормально. Хлопець своїм друзям говорив, всі нормально ставилися. У мене найліпший друг зараз теж служить. Прийшли провести на службу призовника Ігоря Домчука, його батьки із Ланівців. Прийшла повістка, в принципі, він і сам ходив в воєнкомат, це була його чиста воля, що він хоче йти. Ми сприйняли це ну, спокійно. В принципі, він навіть зі школи, це така вже була мова, що він піде служити. Він навчався в Київському університеті, закінчив і сказав, що він йде в армію. Служитимуть призовники 18 місяців. Зону операції об'єднаних сил їх направляти не будуть. Що стосується Тернопільської області, показники в нас такі. Загалом 510 чоловік, 250 чоловік до Збройних сил України, 260 чоловік до інших військових формувань, 190 до Національної гвардії, 30 чоловік до прикордонної служби і 40 чоловік до Державної служби спеціального транспорту. Ну, сьогодні перший призов, подивимося, як він піде. Ідуть люди і самостійно, і декому приходиться нагадувати про необхідність виконання військового обов'язку. Якщо порівняти з минулорічним призовом весною, то цей призов на 90 чоловік більший. От тому будуть певні труднощі, але я рахую, що нам їх вдасться подолати. Триватиме осінній призов до 31 грудня. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Станом на 18-ту годину з міста Ічня Чернігівської області 30 прилеглих пунктів, що знаходяться у 16-кілометровій зоні, евакуювали понад 12 500 осіб. Про це журналістам Суспільного розповів речник управління Державної служби надзвичайних ситуацій Чернігівської області Євгеній Дубина. Над ліквідацією вибухів працюють 764 особи, з них 212 працівників пожежно-рятувальної служби. Серед них 5 рятувальників з Тернопільщини, повідомляє речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій ліквідовано 5 пожеж за межами арсеналу, що виникли внаслідок влучання боєприпасів у місто Ічня у селі Августівка. На даний час на території військового складу спостерігаються вибухи різної інтенсивності, каже Євгеній Дубина. Інформації щодо загиблих і травмованих пожежно-рятувальна служба не отримувала. Зазначу, інформація про вибухи на території 6-го арсеналу Міністерства оборони поблизу селища міського типу Дружба в Ічнянському районі Чернігівської області надійшла до пожежно-рятувальної служби 9 жовтня о 3:40. На відео ви бачите вибухи на складах з боєприпасами. Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї відкрили експозицію «Бійці Тернопілля в обороні незалежності України». На виставці представлено 85 портретів загиблих на сході України бійців з Тернопілля, військове спорядження зі сходу і світлини з фронту. Виставку відкрили до Дня захисника України. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської.
Це меморіальна експозиція, на якій представлено світлини уродженців Тернопільщини, які загинули під час виконання бойових завдань на сході країни або померли внаслідок отриманих травм. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. На відкриття виставки прийшли волонтери. Вони передали краєзнавцям трофеї, які стали експонатами музею. Їх привезли з передової. На цю експозицію ми привезли дуже багато експонатів, практично всі, оскільки і вистрільні мухи, і гради, і птури, ну, і коробки, ці ящики від снарядів. В одній з наших поїздок ми приїхали в Новотроїцьке, і там якраз була відбита нашими хлопцями позиція майже біля Докучаєвська. І коли ми хлопці попросили, що дайте нам якісь ну, снаряди, щось таке відстріляне, щоб ми могли привезти до, ну, сюди. Ми з Богданом, оті птури, в нас були їх багато, ми їх просто відривали від землі, бо був мороз мінус 30, напевно. Ми їх відривали від землі і швиденько тягнули, бо були трохи обстріли, були трохи такі всякі умови. Волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО Богдан Кіндій розповідає історію бойового трофею, який передав у музей. Ми приїхали в Новоселівку 2, пороздавали речі, що кому по потребі, і до нас біжать два бійця. Біжать, аж пихтять, махають руками, ми вже зібралися їхати, зупиняємо. Що таке? Це ми вам даємо, це вам трофей даємо, він прилетів пару годин назад і з цього града вбитий наш один боєць. От, і привезіть, збережіть на пам'ятку, передайте в музеї. На виставці експонуються світлини волонтера-учасника бойових дій, військового кореспондента Ігоря Крочака. Ветеран АТО Ігор Войцехівський розповідає, музейні експонати нагадують йому про пережите на війні. Війна – це є дуже погана справа. Це біль, горе, сльози, це каліцтва, це смерті, це мами в чорних хустинах, це вдови. Діти-сироти. Ця експозиція виставлена для, власне, для наших прийдешніх поколінь, в першу чергу. Щоб вони побачили ті світлини, звичайно, що повноту війни важко відчути тому, хто там не був. Але повинні люди бачити, знайомитися, вивчати нашу історію. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Сьогодні в міському управлінні освіти Тернополя репрезентували освітній проект «Інтерактивні навчальні карти. Історія становлення території України. Історія Тернопільщини і Тернополя». Розробник інтерактивної історичної карти – IT-компанія Magnetic One Municipal Technologies та благодійний фонд Magnetic One.org. Один із них – це є «Історія становлення території України», де від найдавніших часів, скажімо, від палеоліту, те, що сьогодні вивчають діти, і до сучасного періоду, до незалежності України, до все-таки до тих прикрих подій, які відбуваються сьогодні на сході України, описано і, власне, візуалізовано найрізноманітніші події, дати, люди, позначені на карті. Наступний підпродукт – це є інтерактивна карта, яка називається «Історія становлення Тернопільської області». Тут ми більше хотіли звернути увагу в меншій мірі на якусь там шкільну програму, а більше на тих якостях, якими сьогодні володіє Тернопільська область. Це, зокрема, найбільша кількість печер, які в нас є в Тернопільській області, найбільша кількість замків, це дерев'яні храми, це, власне, ті події, які занесені в шкільний курс з історії України, це Зборівська угода, битва під Збаражем, ну і багато інших. І третій підпродукт – це є інтерактивна карта «Історія міста Тернополя». І тут ми також намагалися передати, власне, ті цікаві події, дати тих людей, які, власне, долучилися до того, що місто Тернопіль є сьогодні таким, яким воно є. Ми намагалися зробити дійсно новий продукт. Такого ще не було, принаймні, в Україні. Це інтерактивна карта. Зв'язано з тим, що в школах, особливо в сільських, карт бракує, звичайних навіть географічних карт. А з другого боку, діти зараз ну, більше цікавляться не стільки паперовими носіями, скільки електронними. І це зручніше для них
і простіше. І от вирішили зробити такий продукт, поєднати історію, картографію, географію, краєзнавство в одному проєкті. Детальніше про репрезентацію карт дивіться о 20:40. Впродовж 3 годин 5 учасниць проекту «Арт-терапія» на майстер-класі писали пейзаж під керівництвом художника-аматора Рустама Давлетова. Цей проект організували працівники Тернопільського територіального центру захисту населення для людей пенсійного віку. Перед початком написання пейзажу художник-аматор Рустам Давлетов проводить інструктаж. Ви не переживайте стосовно процесу. У вас є в кожному палітра, біла фарба окремо в стаканчиках набирає ложечкою водичку для того, щоб помити пензлики. Кожна людина отримує своє з цього процесу. Хтось в якості арт-терапії використовує живопис, хтось використовує це для того, щоб відпочити і отримати такий спокій внутрішній в якості розслаблення. Хтось просто хоче спробувати себе, щоб, можливо, мріяли все життя писати картину і ніколи не мали можливості. Там час не вистачало, робота, дім. От живопис дає все ж таки такий момент релаксу. Майя Черник вперше спробувала писати картину. Люди, які малюють, це люди творчі, в них фантазія, вони щось планують, вони бачать світ по-іншому. Мені запропонували, я згодилась, хоча я ніколи пензлика в руках не тримала. І якщо в мене вийде, то я обов'язково постараюся ще раз прийти, може це в мене якісь є скриті таланти, і я почну малювати, то мені це дуже-дуже цікаво. Працівник Тернопільського територіального центру захисту населення і координатор проекту Лілія Кульчицька розповіла, що арт-терапію для пенсіонерів у Тернополі провели вперше. Вирішила організувати благодійно для людей пенсійного віку отаку акцію, щоб вони могли помалювати, розслабитися, оскільки нам відомо, що арт-терапія має вплив на психоемоційний стан, дає людині самовиразитися. І от, власне, ми тут. Сьогодні ми вперше, але маю надію на те, що, можливо, вдасться з художником домовитися, щоб це було на якихось регулярних засадах. Учасниці арт-терапії писали картини 3 години. Діляться враженнями від результату. Дуже добре. Я колись в дитинстві питалася малювати, але без всякої помощі, як приходила в голову. Вроді щось получалось, потім, звісно, то все закинулося і взагалі забулося. Тепер нас запросили, і таке було страх спочатку. Кажеться, боже, я давно навіть олівця не брала, а тут зразу і фарбами, і то все дуже. Але це неймовірно, фантастика. Знаєте, хочеться малювати ще. Оце так. Трохи складно, звичайно, з допомогою майстра, то виходить, не знаю, чи я б так сама змогла намалювати. Все-таки він нам підказував, що починати, як малювати, що робити. Але взагалі так, знаєте, захоплює. Таке враження взагалі таке чудові і заспокоює. Це дійсно така заспокійлива терапія. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Сьогодні в Українському домі у Києві відкрили 16-ту національну філателістичну виставку, присвячену 100-річчю перших поштових марок в Україні. З Тернопільщини представили 7 експонатів, повідомив філателіст Юрій Ковальков. Мені будуть представлені декілька експонатів. Це, зокрема, спільна робота Валерія Костянтиновича Матвієва, голови нашого товариства Стана Фалту, це громадянина Чехії, яка присвячена Юрію Словацькому. Наступний експонат Матвієва Костянтиновича представляє також Україна на карт максимумах. Олег Поливко, державський філателіст, представляє плід своєї тривалої праці, це каталог немаркованих конвертів України, його частина. Він працював над цим експонатом продовж кількох років. Сергій Орський, тернопільський філателіст, представляє експонат, присвячений випускам Європи. Це його тема, він її продовжує в 1901. Василь Дітух присвячує свій експонат християнству, 1030-й річниці християнства. Наталя Шаст, у нас єдина
представниця Чарівної статі, представляє цей експонат, який називається «Дивосвітка арт максимуму». І нарешті я, Юрій Ковалько, виставляю експонат, який називається «Нобелівська премія миру». Триватиме 16-та філателістична виставка до 14 жовтня. Це вся інформація на цю годину. Аби завжди бути в курсі оперативних новин області, долучайтеся до нашої групи «Новини ТТБ Обласне радіо» у соцмережі Facebook. Більше про події дня я розповім вам о 20:40. На все добре!